вже буквально за декілька секунд на цій сцені з'явиться теж колись стендап-комік, переможець одного, або, по-моєму, навіть декількох відкритих мікрофонів від Stand-Up Battle Club. Людина, яка приїхала з міста Хмельницький, Юлія, вам буде неймовірно приємно, земляк. Зустрічайте під ваші оплески ще один талановитий чувак, Андрій Співак. Давайте підтримаємо його. Привіт, Львів. Перша причина, чого Дмитро Галі не ведучий, Андрій Співак, а не Співак, Олександр Дмитрович. Знаєте, хотів би вам розказати трошки про себе. Мене звати Андрій, мені 20 років, і недавно в мене закінчилося тема дозрівання. Перша перемога, так, кажуть, люди, видно. І знаєте, просто в мене, як у всіх нормальних пацанів, врізався голос. Але судячи по моєму голосу, я йому нанесла 30 ножових поранень. Знаєте, таке відчуття, і типу, я би не жалувався. Якби мене одне але, таке малесеньке, малесеньке але. Це моє їбало. Воно абсолютно йому не підходить. Я дзвоню до дівчини, яка мене не бачила. Кажу, алло, можна тебе запросити на чашечку кави? Вона думає, боже, що за імпозантний мужчина? Приходить в бар, бачить це одоробло і думає, ні, я в тюрму не сяду. І це не одна така ситуація, завжди такі штуки, якісь неприємні, робляться через це. Я знайшов одного разу телефон, я беру телефон, там хтось дзвонить, беру трубку, кажу, так, я знайшов ось телефон, от вона приїжджає. Ви знайшли мій телефон, так, я вже тут на місці, а яка ваша машина? Я слів пакетом босс. Фіолетовий велосипед десь на моя машина. Я не знаю, я її приношу. І вона така каже, дякую, що ви принесли. А де ваш тато? В машині. Мій тато. От. І знаєте, я не ображаюсь на природу. Ну, бо на ображених воду носять, а я з Закарпаття сам. У нас там часто повені. Отого, нахрена та вода. І просто зараз, коли почну говорити про людей, я до них нормально ставлюся, я їх дуже поважаю за це, що вони роблять, за те, як вони живуть. Просто я сидів на вокзалі і бачив парочку глухонімих, чоловік і жінка. І вони між собою щось сперечалися, бо навряд би це означає «я тебе люблю». І вони між собою сперечалися, і жінка почала на нього повишати руки. Руки на нього повишає, і чоловік видав просто геніальну херню, як для глухонімого. Він закрив вуха і почав робити так. В мене в дворі цей жест означав «я тебе не чую». Бачили б ви це жінки? Ти серйозно? Типа, ми парочка глухонімих, типу, да? От, і мені пощастило з ними їхати в одному плацкарті. Я думав, боже, кайф. Глухонімі. Але ж походу навіть не хропля. Я собі буду спати. Навіть якщо не будуть сваритися, вони максимум цю шторку Галину зб'ють. І от вони, типу, щось говорять, між собою я їх не чую, але виявляється, у них є дитина, яка взагалі по генам нічого від батьків не взяла. Вона розмовляє і кричить, як різана. Два часа вона кричить, і мама тільки тоді помітила, бере дитину. Бере дитину, дякую, і успокаює її. Але це ж глухоніма людина, і все виглядає з боку так. Дитина ще більше кричить.
Дідина ще більше кричить, поки не прийшла ця, що по вагонам, плацкартеса. Поки вона не прийшла, і не успокоїлася до обману дитини. І я просто, знаєте, поки їхав, подумав. Батьки глухонімі, а дитина розмовляє. То вона, походу, ну, чисто з, ну, з принципу, ну, до поваги до батьків, вона має фактично, ну, так само не розмовляти. Типу, яке твоє перше слово? Тато чи мама? Це моє перше слово. Я просто уявляю, як дитина прикалувалася трошки з батьків. Ну, типу, як не гріх же ж, коли приводиш дівчину додому і такий... Або я уявляю, як мама сидить і каже сину на пустві, знаєте, завжди перед, ну, перед сном, сину вчи англійську. Я вчила, не знаю на що, я вчила reading, writing, ще куди не йшло. Але listening, це не під силу для мене. От, дякую. Хотів би поговорити ще трошки про батьків, як вони називають своїх дітей. От, є нормальні імена, а є такі трошки незвичайні. От, наприклад, в мене в дворі був Арістарх. І, типу, це класно звучить, коли тобі 60 років, і тобі якийсь Ібрагім каже: Арістарх, подай мені води. І ти йому подаєш цю воду. А не тоді, коли тобі 12 років, ти живеш в дворі, де пацани слухають шансон, і тебе замахують піснями «Арістар в крові, папакам конвой» і все. І ти все до цього, ти слухаєш всі пісні рівно до того моменту, поки ти не стаєш чуваком, який «Арістар, подай, будь ласка, води». І в мене ще був такий друг, і до сих пір є, його звати Мілан. Це не те, щоб я дуже з городом. І просто... Я боюсь, що одного разу, якийсь станеться казус, мені мама позвонить, скаже: синку, ти де? А я скажу: я у Мілані. Синку, у тебе ж нема загранпаспорта. В якому ти це Мілані? І ще була така ситуація смішна, я у Львові якраз, до речі, з ним після стендапу якогось знайомий з людьми. І я кажу: я Андрій, а мій чувак каже: я Мілан. Я такий: опа. Секундочку, беру свого Мілана, приношу до цього Мілана, от все, знайомлюся. Вони знайомляться, каже: я Мілан, і я Мілан. Все, іскра буря, безумія, не дивиться одне на одного, так рука до руки, грає музика «Жді мене». А в тебе теж батьки долбойоби? Я думав, що вони зараз все руками складуться в одного великого трансформера Мілана, який буде трощити всіх людей з нормальними іменами. Типа: ах ти, Олександр, на тобі, Юліан. Я просто подумав, хрена називати, ну, чого? Типу, вони такі подумали одного разу, давай називемо сина Мілана. Типу, я уявляю, як сидить така пара і каже чоловік: а давай назвемо сина в честь міста, де ми його зачали. Ну, це ж було в Житомирі. Добре, але давай ми назвемо його так, щоб думали, що ми там були. Ну, добре. Я так тебе люблю, Катя. І я тебе люблю, козяти. І ще хотів би сказати таку дуже велику історію про те, як я їхав з Луцька до Хмельницького 6 годин в автобусі. По-моєму, типу, дорога занадто довга для автобуса, але я їхав комфортно, в принципі, в перші 5 годин, бо я їхав сам. І десь на останній 6 годині біля мене сіла бабка. Така звичайна, знаєте, така стара бабка, в неї були руки, як у мене, тільки жирні. Ноги в неї були такі, і вона їх склала, оці ноги. І вони були такі, знаєте, на ньому можна накрити гостину на 12 людей. Ти приїхав? В неї ще така скатертина була, знаєте, плаття як скатертина. Ніби що вона готувалася, що хтось каже: ну, Люда, нема на чому налити. Опа! Давай, наливай, бляха. І мало того, що вона типу сіла біля мене, до неї їхав так, а після неї їхав так. От, вона зайняла 90% мого місця, двохмісного, і почала хрупіти.
Я почав переживати, не підскакуємо через ями, через те, що вона воздух себе забирає. І я просто дивлюся на неї, як вона швидко заснула. Я завжди дивувався цій суперспособності бобів засинати просто так. Типу, для мене, щоб заснути, треба подивитися якесь відео, перегнутися на одну сторону, лягти на іншу сторону, щоб подивитися якесь ще відео, і тоді, якщо повезе, я засну. А для баби треба просто сісти і заснути. Все. Таке відчуття, ніби вона себе... А, вона ще проснулася рівно через годину, як ми приїхали. Вона себе запрограмувала, блядь. Бабки, як мультиварки, знаєте? Вона собі накляцала, ну тут накляцала. От, і все. 5:30, вона готова їбати 4. Так, а що я вам скажу? Їбати 4. Дякую, що вона була англійською акцією.